такий був сніг, що я плотами проходив, щоб не втопитись у снігу. І я 4 роки служив задурно. Це і провіряли мене дуже, хотіли посадити, але я не крав, не брав взятки, нічого. А як ви ставитеся до Назарія хобі, до блогерства? Подобається вам його, те, що він знімає? Ви одружилися вдруге? Тому що, бо не було виходу. Музика – це життя наше. Я вже забув грати. Я грав пару, вже років з 10 не грав. Да, розкажіть трошки про себе, про своє дитинство, як тут опинилися в Верховині. Я, Шатрук Іван Васильович, народився 18 січня 1942 року, коли тут була війна, коли тут були німці і нищили наш український народ, нашу систему. Я родився в горах, у селі Криворівня, Верховинського району, тоді був Жабівський район, називалося Жаб'ї. Як Іван Франко написав, о, Жаб'ї, гуцульська столиця, то це наша Верховина. Родився я в селі Криворівня, де Іван Франко проживав 1902-1914 рік. Але вгорі, 10 кілометрів від центральної дороги. Дитинство моє проходило, босоноге дитинство проходило, бо у горах, і тоді була війна, і не було легкого життя. Тато з мамою нас підготовили 9 дітей. Тато був народження 1888 року. Мама 1911-го. В той час було скрутно жити, виростати, але ми всі виросли. Була початкова школа в селі Березниця, де я ходив до школи 4 кілометри. Особливо було погано зимою. Такий був сніг, що я плотами проходив, щоб не втопитися в снігу. А вже звідти, вже десь хто зробив слід, то вже можна було вийти. Закінчивши школу, 4 класи, тато помер, як я мав 11 років тому. Нас було вдома дітей 5. Я був найменший, ще був один Василь, це є брат мій, він живе. А я був перед ним. То після 4 класів, як я закінчив, як тато помер у 1952 році, мене мама пустила служити до других. І я 4 роки служив задурно. А таке було моє посадове дитинство. Це ж якраз Сталін помер. Як Сталін помер, я був тоді у школі. Вчителька нас казала хвилину мовчання, і ми всі встали, і хвилина мовчання була. Сталін помер, я читав у газеті, що як Сталін помер, на похорон його приходили десь понад більше як мільйон людей, і багато людей загинули, що травмували одні других, потоптали. Після того, як я закінчив ту найману службу, я пішов у вечірню школу. І ходив я в вечірню школу до 11 класів. Закінчив 11 класів в вечірній школі і пішов працювати. Був у нас колгосп. Спочатку я працював, так називали, ланковим. Потім я пішов обліковцем на ферму. Потім мене взяли за клубом. І в той час заставляли, сказали поступати в комсомол. Потім мене заставили поступати в партію. І я вже у 18 років, 19 років був у партійній. Ми брат старший
Микола, який живе тепер у Франківську, він 39-го року народження, він мене на 3 роки старший. Він пішов вчитися на скрипку, був у нас такий віртуоз Могур. Отут він є. А це він скрипаль. Могур цей. Він нас, він учив не лише нас, а він учив верховенських, чолу верховену, хто до нього йшов вчитися. Він був дуже кращий музикант від усіх у районі. Я, брат грав на скрипку, а я вчився на цимбалі. Спочатку він, я думав, що він мені дасть цимбали, а він мені дав стів та й сказав, треба так. Чи я зроблю так, як він. Каже, як зроблю, добре, як ні, то не буде вчити. Це перевірка на відчуття. На слух. Ну, то я так зробив, то вже вчився в нього 2 тижні, потім дав він мені програму, потім сказав додому, бо там знову прийшов я. І так ми зробили капелу музикантів. Брат на скрипку, я на цимбалі, а менший брат Василь, що він не приїхав тепер, не мав як, він грає теж на скрипку, але на сопілку, він, а і на бубен бив в той час. Довго ми грали весілля, потім я поїхав, пішов в армію. У 64-му році я в жовтні поїхав в армію, в Москву нас взяли. З Верховинського району взяли в одну частину 40 хлопців. У тому числі був Пушик, той, що письменником був такий, може ви його про нього чули. Служили ми під Москвою, в Одинцовському районі, 40 кілометрів за Москвою. В армії мені прийшлося не так важко, бо я вже запізно пішов в армію. Я пішов 3 роки пізніше, вже мав вислужити, я лише пішов. Через те, що старший брат був в армії, а мама була сама вдома і мене не брали. Потім в армії мені дали сержанта, і я командував взводом. Вже в последні 2 роки, а перший рік був рядовим. Як важко було? Так, по-всякому. Там, що головне, щоб ми стріляти, бігти, виконувати завдання, які там, як тривога, щоб виконати норму, ну, щоб ГТО виконати і так далі. Мене взяли були у хор, у клубі, клуб, та їхали виступати під Москвою, у міністерство, оборони, але там з'єднали всі. Воєнний московський округ. Дуже гарно то було. 3 роки я служив. І в 67-му році прямо із служби в армії я поїхав у Франківську в школу міліції вчитися на міліціонера. Вчитися виконувати обов'язки міліціонера. Прямо в формі я поїхав туди, був у жовтні, я поїхав з армії, щоб одяг, а вже з вересня школа почалася. Я в школі здав екзамени і приймився вчитися, 2 роки вчився там стаціонарно. Після школи мене направили в Верховину у міліцію, я працював у міліції 10 років. Як, поважали тоді цю професію? Прошу? Поважали тоді цю професію, бо зараз у нас міліція... Поважав, навіть дуже. Я любив цю професію, я маю фотографію, можу вам показати. Прошу. Це я був молодим, а потім, коли вже 10 років попрацював, то освободився, то й таким чином... А суспільство, суспільство як ставилося тоді до міліціонерів? В той час міліція була на високому рівні. Через те, що була одна партія комуністична і керувалися всі одними політичними виходами.
Міліція в той час розкривала майже всі злочини. Один момент був у 1979 році, що в нашому районі були розкриті всі злочини. Коли я працював участковим лише півроку, навіть не пів, а потім мене взяли в БХС. БХС – це такий відділ боротьби з розкраденням суспільної власності називався. Це економічними злочинами я займався. І працював я 7 років в БХСС. Був я інспектором, бо там старшим інспектором, начальником БХС. Було лише два було в районі таких по БХСС. А потім 2 роки, як я поступив в Київську вищу школу міліції заочно. На вулиці Урицького, ви маєте знати, ви там в Києві. Зараз інакше називається. Це можливо. Гарна площа там. І 4 роки я заочно вчився. Екзамени здавали навіть у Львові, семестрові, але там я закінчив. Ну і ще після того попрацював у школі міліції замначальника 2 роки. А що ви думаєте про вбивство Володимира Васюка? Це складне питання. Тут всі говорять, що Ясюка, що Олександр Ясюк сам повісився, але тут питання таке, що могли його і вбити, оскільки він вже політику комуністичну трошки не так підтримував, як було це, як хотіла комуна. Ну вам як краще було жити при комуністах чи от зараз? Ну як сказати, при комунізмі було зроблено так, що пролетарі всіх країн єднатися, а людина, що не було нічого, просто пролетар. Я почав будувати будинок, коли працював у міліції, бо жив у горі, там у нас гора, у горі один будинок, та й хотів на долину, тут де я тепер живу. Я почав будувати, і через те, що я вже накрив хату, мене звільнили з роботи з міліції. Сказали, що за нескромність. Дуже хотіли посадити, але я не храв, не брав взятки, нічого. Перевіряли збір каси скрізь, прокуратура, і так що я лишився по нормально. Тепер в той час забрали землю. У нас тато мав землі 10 гектарів. Землю забрали до колгоспу, лишилося 50 сотів землі на цілу сім'ю. Тому ми мусили всі згори йти шукати іншої роботи, бо там на землі не можливо було, бо не було, земля була колгоспна. А це ж ви вибивали в Назарія на даху будинку такі візерунки, да? Так. Да? Я, можете детальніше розказати про цю роботу? Як вам така ідея сходила? Я коли працював у міліції, я їхав у Франківське, а в Пістині побачив таку хату. Такий фасон, як я зробив собі. Мені дуже подобалась хата з двома такими ганками виставили, візерунками. Візерунки це на бляші зробили. Я теж таке захотів, взяв, поїхав у Косівський район, узнав, де є майстри, я такий по бляху, по бляхарі.
у Попельники є таке село, і я знайшов тих майстрів, та взяв, я за рулем їхав сам, взяв майстра, повів у Хімчин. У Хімчині ту хату я бачу. Не в Хімчині, а не в Хімчині, а туди далі, як на Коломії, є будь-яке село. І він таки мені таке саме зробив, як там. Бляху я приніс мені чоловік з Ленінграда, привіз Ленкульторга. Тут такі займалися сувенірами, та з колгоспу сувеніри возили туди, звідти мені привезли бляху і документ, так що я маю документ на хату. Угу. А зараз ви цим тріо граєте десь? Прошу? Зараз тріо зі своїми братами десь граєте чи не зберете? Ні, зараз ми не граємо. Ми грали дуже багато весіль, понад 200 весіль. Виступали ми, і в мене тут є, що ми виступали, і у Франківську, і у Надвірній, вони є у мене фотографія навіть. А це скільки от років ви так виступали? Та, по можливості. Отут мій тато є. Оце мій тато зліва. На Австрійській війні. От якщо підсумувати, це скільки років ви вже грали? Що? Скільки років ви грали, якщо підсумувати? Та підсумувати разом з тим, що навіть у міліції був, то десь потрохи грав в родині міліціонером, то 20 років. Отут є. Як ми в Надвірні виступали, Надвірне село є, ти знаєте? Uh-huh. Не село, а город Надвірне. Там ми грали. Ви йдете так на батька Назарія схожі? Далі. Кажи. Та ми так у клубу, там коло Ставачого поля. Що саме вам в цимбалах от приваблює, що подобається? Через те, що коли я був хлопчиком вдома, є така скриня була у коморі. І я відкрив ту скриню і там знайшов цимбали. Я тоді десь мав, може, 5-7 років. Та й постріньков, та й то мені все подобало. Потім у моєї двоюрідної сестри були весілля. Недалеко за горбом, але я тоді мав десь, може, 10 років. І там оцей мокр грав весілля. І теж був цимбалістом, грав, то мені дуже це подобало. Я ще тоді з дитинства то подумав, що це. Але професіонально це я не вчився через те, що це на слух. Якби був по нотах, то зовсім інакше було, але на слух у нас тут в Сущині то актуально. Колись весілля, що починало п'ятницю до 12-ї, до 2-ї ночі, а потім субота, неділя, а тепер лише один вечір весілля. Так що то вже трохи змінилося. Може, то й на краще. А що на краще? Ну, бо 2-3 доби гуляти, та й пити, та й таке буває. Все. Сил не стає. А як ви ставитеся до Назарія хобі, до блогерства? Подобається вам його, те, що він знімає? Подобається, але Назарій не вчиться музики, бо йому було трохи далеко вчитися. І він вчиться по туризму. А ви в дитинстві Назарія не пробували привчати до музики? Не показували. Ми думали, але далеко ходити, ти тепер на слух. Вчити непрофесіонально, то не престижно. Треба вчитися вже по нотах тепер. А йому верховину не ходити далеко, де він не вчився. Видко, що так воно вже не буде. Угу. В той час війська,
коли тато був мій в Австрії, 4 роки Австрія тут була, захватила аж до Львова. І взяли мого тата в армію, 4 роки прослужив, був на війні, 2 рази був ранений, але вижив. Потім женився, і от у нас є багато дітей за те, що він взяв молоду жінку. Моя мама тут є. Так що наш рід продовжується. Бажано, щоб... Вон я був хлопчиком. Хлопцем був. Як ви думаєте, Назарій буде продовжувати таку історію сімейну з великими дітьми? Думаю, що буде. Коби йому Бог дав гарну жінку, аби він міг створити сім'ю. Назарій сказав, що не хоче більше, ніж 3 дітей. Ну, то нормально 3. Ну, у нас 4, але як він хоче 3, хай буде 3. Вон ми музиканти тут є. А ви ніколи не думали їхати за кордон, виступати? Чи тоді ще ж була залізна завіса, да? Так? Я був за кордоном. У 1991 році, кажучи, цей Ромко, що ми мали би, що в нього є музей, взяв мене виступати у Гданськ, у Польщу, у Гданськ, у Сопот. Так там є такий Сопот, може ти чули таке, ні? Звісно, я була в Сопоті. О, і поїхали туди, нас пустили, бо тоді виступати ми їхали. А, і там гарно дуже було, мені подобалося, так що я Польщу собі подобав. Потім я в Польщу ще їхав 10 років, везив сувеніри і торгував, як після того. Але ж поляки хотіли теж заграбастити частину нашої території. Поляки теж довго нас нищили. Але потім поляки вже і тепер до нас відносяться нормально. І там, у Польщі, 10 разів я був, ніхто мене не грабив, нічого. А у Львові грабили мене на 400 доларів. Я вертався звідти, бандити. О-о-о. Я не хотів воювати з ними. А це як це сталося? Та їхав я, вони були там, сіла в автобус якась. Їхня бандитка, та й приїхали у Львів. Вона мені придумала там, що долари підроблені, то наркотики, то таке, що в них скарбісті ніби. Та й буде там і міліціонери з ними один. Та він був не попав, але в мене племянниці мій чоловік затримав мене довго в Польщі. Він десь пішов, я ждав довго, та сів не на той автобус. Ти так, що вони почали показати долари, я показав, вам треба було не показати, ти був, може, я не хотів би з ними довго говорити, і так, що забрали вони мене ці долари. Геде Ігор, оцей передній, маленький хлопчик, син мій. А це Ігор. Женівши, коли звалю. Коли я прийшов в армію і закінчував школу франківської міліції, то зустрів франківську дівчину у парку Шевченка. І я з нею женівся. Це я франківську робили, у франківську розписувалися там. То ви як одразу вирішили, що будете женитися, як тільки в парку побачили? Я йшов парком, а вона йшла з якоюсь дівчиною, дві йшла. То я побачив її, то я подумав, що то вона подібна на вас. Висока? Угу. Дивіться, то подібна на вас. Угу. І щоб така була жінка. Пішов за ними, пішов кусочок, а там було франківське кіно. Коли чоловіка немає вдома, коли жінки немає вдома. І вони стояли, та я стояв, та так зачепив. Скажу, ви
теж лишилися свого чоловіка. Вона каже, я чоловіка не маю. То я так трохи вже потім їх у жіної, а потім то не так скоро було, через десь більше півроку, потім поженився. Дружився з нею. Ще ніколи не думали розлучатися? Все життя кохали одну жінку? Я? Угу. Розлучатися не думав, але... А це Ігор, ще подивіться. Але у нас вийшло... Получалася інша проблема. Ми прожили 14 років і вона дістала рак желудка. І 5 років хворіла лікарнями, а потім померла і лишилася троє дітей, на мене мало самого. Найменшими було 7 років. Як ви справлялися з цим? Трудно було мені, але походу я ще покажу. Це ми всі 4 брати, якби ви хотіли спрофувати. Один той старший брат був у міліції, зато і я пішов у міліцію, що той робив у міліції. І тому я потім зустрів вже, коли був сам, мені було важко, то я познайомився з дівчиною, оце зліва, оце справа, оце. Вона мені допомогла виростити дітей, то з нею ми живемо і тепер. То ви одружилися вдруге? Та мусив, бо не було виходу. Вона мені допомогла, виростила. Маємо дочку від неї. А як от, в чому верховина змінилася за той період, що ви прожили найбільше? О, моя дружина. Угу. Та змінилося дуже. Бо тоді, в той час, коли така була біда, що я з мамою згори, така дитина, ходив у верховину, переночувати, щоб до неї не стати в чергу, щоб купити один хліб. Не було тоді. Був один магазин, фірою привезли возом, скриню хліба, і черга така, багато метрів. І там один хліб возьмеш, вже більше всього міліціонер, і більше не можна було взяти. Другий хіба стати знову в чергу, як стане добре, не стане, то... У той час навіть не було світла. Так що у верховині, там у верхах не було, тут у верховині електростанція одна на воді була. У центрі почали там робити трохи, але то лише не скрізь. А як ви думаєте, от в кого, звідки така любов Назарія взялася до лісу, до тварин, до рослин? Любов? Людей до тварин, до рослин? Ні, у Назарія, от, власне, що він так любить. Він лише цим займається, він так любить природу, він найбільше любить природу. Він навіть ходив там до охотників, аби не стріляли олені та козуль. Він любить такі, знаєте, приключення. Що, вдалося домовитися йому? Прошу? Вдалося йому домовитися з мисливцями? То вдалося, бо вже не стріляють. Це ми колись грали з Франківська, хлопців брав брат сюди. Ой, саксофон був. Ти. Саксофон. Так, а як ви думаєте... Це гуцул був. Ой. Звідки така? Звідки отака любов в нього до цього? То від природи, бо я теж люблю природу. Я й ходив на охоту з братом, бо старший брат був у мене дуже сильний стрілець. Він був у міліції, теж робив 30 років. Той, що я, там є один, він. Десь для нас 4 є. То ми навіть, якщо вже на охоті були, купили ліцензію, то козулю або оленєцю не стріляли. Лише могли стрілити оленя або називається, а так то ні. І ми любимо і природу, і землю. Ми обробляли землю. Я тут у верховині трошки придбав 40 сотих.
Та й розподілив дочці. Одні і другі небагато, але трошки. Ми ще тепер тримаємо корову. Uh-huh. То трохи трудно, але маю добру дружину, вона працює. Все то я вже би сам був не міг, а вона ще пішла на роботу тепер, бо вже на пенсії пішла і на роботу пішла ще. Дій сьогодні на роботі. А що для вас музика, дід Іван? Музика – це життя наше, бо без музики то нема трудно жити. Я навіть це собі не представляю, як жити без музики. Вчився на цимбалі, він мене грав, взяв биту бубен, не знаєш, що таке бубен, на весіллі. Я одним весіллям ходив, грав хлопцем. Уже я мав тоді 17 років, 18 був вже. Так що по два тижні ходили з весілля на весілля, то вони мені довірили гроші носити. Я гроші носив у підсорочку у пазусі, сюди, кругом себе. Ніхто не знав, що я гроші маю, бо у нас було, ну, копела, два тижні ходить, то грошей було багато. Та і потім ми вже створили свою капелу, то вже він, у нього були другі музиканти. Але була проблема у нього, я дуже його шкодую. Коли я до нього поїхав вчитися, то таке побачив, що мені просто аж було страшно. Він женився з такою висутою, такою дівчиною. І він собі подумав, що її йому примульфували, і він не міг з нею займатися сексом. Другому міг, а з нею ні. Та й так, що вони потім розлучилися. І він потім жив, якусь взяв молодицю, то й пішов в Кривоброді, Косівського району, там він доживав. Яке буває, да. Ну, то життя. Трагедія. То життя. Добре. А це я хлопчиком. Після того, як я служив 4 роки, оце я найменше я там бачив у шапці. Це наші сусіди, хлопці. Коли в нас вдома було, було все на Миколи, у нас таке свято в Бережниці. І вони ми зустрічалися і фотографувалися. Це мої жінки, перша і тато, і мама. У Стерлопільській області. Я вже забув грати. Я грав пару вже років з 10 не грав. Я думаю, підписники мають лайк поставити по-любому і підписатися, файний коментар написати, ви потім почитаєте, правда?
я вам дам, почитай. Я файно не грав. Та ще рік 10 років не грав, взагалі то нормально, ні? Все, я кажу вам, друзі, пока, ми кажемо вам пока. Бережіть себе і природу. І кажемо йо-йо. Йо!